24 жовтня до Чернігова завітав Віталій Портніков. Відомий український журналіст і ведучий телеканалу «Еспресо ТБ» приїхав на запрошення молодіжної ініціативи «ГАВА». Кожна розумна людина, а таким пан Портніков є, він вартий того, щоб його слухати і з ним спілкуватися. Більше того, я декілька разів його слухав телевізійні інтерв'ю, телевізійні версії, і знаю, що він чимало, наприклад, уваги приділяє питаннях і проблемам Донбасу. У приміщенні першої музичної школи пан Портніков ділився власними думками щодо минулого та майбутнього нашої держави. Ми тепер змушені приймати правила гри, які нам пропонує Захід. Нам більше не дають гроші просто так. Нам дають гроші, якщо наш парламент, наша влада ухвалює ці закони, які рано чи пізно спрацюють на розвиток української економіки. Через роки важких реформ, труднощів, проблем, бідності, тяжкої роботи побудувати країну, яка буде схожа на такі європейські країни, які вже сьогодні досягли цих результатів, на Румунію, мовно кажучи. Теперішню. Якщо все буде добре, через 10, 15, 20 років Україна буде схожа на актуальну Румунію. Не на Польщу. Це буде великий успіх. Це стане можливе тільки завдяки зусиллям морально адекватних українців, каже Портніков. Водночас він зазначив, що Україні треба кардинально змінювати підходи до розвитку аграрного сектору. Технології збереження, технології, які дозволяють більше отримувати з гектара продукції, технології, які дозволяють сортувати фрукти і овочі так, щоб вони були стандартними. Це ціла наука. Я не є спеціалістом з агротехнологій, до речі, зараз дуже жалкую з цього приводу, тому що це величезна перспектива. Але те, що ми маємо, просто, знаєте, виростив і продав, це вже не сучасний світ. На зустріч із журналістом прийшли як чернігівська молодь, так і студенти із столичних вишів. Аби поставити власне питання Віталію Портнікову, вони займали чергу. Зараз дуже багато кажуть за останнє засідання в нормандському форматі. Всі кажуть, що це наш єдиний вихід, що це єдине, що наразі може допомогти. Але яке ваше ставлення до цього? Ну, у нас такий сусід. Значить, єдина можливість для того, щоб зітхнути з полегшенням, це якщо цього сусіда не буде, принаймні як політичного режиму. Єдина можливість до демонтажу російського політичного режиму – це його економічний крах. Єдина можливість цього економічного краху – це західні санкції. Допомагає нормандський формат? Так, допомагає, тому що всі кажуть, що санкції продовжуються, поки не буде виконані Мінські угоди. Чи можливо виконати Мінські угоди? Неможливо. Так це ж прекрасно, заради цього все і підписувалися. Головним завданням західних дипломатів було припинити російський наступ і зробити таку пастку для Путіна, з якої він не міг би вийти, навіть якщо він буде ухвалювати всі умови. Ну оця пастка і є Мінські угоди.